Добрий вечір, я автор і ведуча Наталя Паляниця, Вітаю вас на Суспільному мовнику Йога Поділля і запрошую у програму «Під абажур». Нещодавно мені до рук потрапила книга однієї знакової для хмельницького людини. Я почала її читати, одразу дуже захопилася, читала на одному диханні. У мене уява дуже була бурхлива. і складалось таке враження, що я дивлюся якийсь гостросюжетний фільм, тому що там дуже багато драматизму, трагізму. І я подумала, що не забагато на одну життєву долю людини стільки всього. І дуже захотіла зустрітися з цією людиною у себе під абажуром. Скажу вам відверто, що я особисто вважаю, що життя будь-якої людини варто книги, навіть тієї людини, яка вважає, що я вона не цікаво живе. Але хочу зараз вам представити свого сьогоднішнього гостя. Це Іван Васильович Бухал. Він був головою міста у 1980-х, 1990-х роках. Почесний голова на сьогодні, почесний громадянин міста Хмельницького. Знайомимось. Бухал Іван Васильович. Господарник. Хмельницький міський голова з 1980 по 1990 роки. Почесний громадянин міста Хмельницького, громадський діяч. Народився 22 лютого 1939 року в селі Дударки Бориспільського району Київської області. Там закінчив середню школу. Після школи працював на Донбасі. У 1958 році був призваний на службу в армію, яку проходив у місті Хмельницькому. Вищу освіту отримав в Одеському інженерно-будівельному інституті за спеціальністю інженер. Працював помічником машиніста паровозу, пройшов шлях від муляра до економіста, очолював Хмельницький обком профспілки працівників будівництва та промисловості будівельних матеріалів. У 1979 році був обраний першим заступником голови, а в серпні 1980 року головою виконкому Хмельницької міської ради народних депутатів. Цю посаду обіймав до 1990 року. Неодноразово обирався депутатом міської та обласної ради. Зараз Іван Бухал на пенсії, активно займається громадською діяльністю. Одружений, має сина. Та онука. Іван Васильович, добрий вечір. Добрий вечір. Якби ви знали, як я рада бачити вас, знаємося дуже давно. от тепер я вже можу і показати вашу книгу. Вона має назву Ажито Сій. Коли я вперше взяла до рук цю книгу. І коли прочитала назву, і скажу вам відверто, що якби я не знала, хто автор, тобто не бачила цієї фотографії, а взагалі ми не були знайомі, я би спочатку подумала, що це книга про голову колгоспу, наприклад. Та? Або про якогось видатного колгоспника, там, героя праці, тому що, ну, по-перше, обгортка десь така, та? жито, і назва, а жито сій. Та? Але потім, коли вже я почала її читати, я зрозуміла, чому така назва. І я хочу, щоб ви зараз пояснили і нашим глядачам. Ну, по-перше, це слова мого батька. Він е, сказав колись мені, і я запам'ятав. Так. Життя людини це дорога, у кожного вона своя. Іди по ній з вірою в Бога. Хай доброю і доброю і довгою буде твоя. Це дорога далі. Угу. Роби добро. Це його слова, запам'ятавши пацаном. Угу. Живи довго. А вмирати збереться, жито посій. І він, коли за місяць помирав, він взяв і щось пішов сіяти. За місяць і... за смерті став. За, за місяць. І помер. Поки я приїхав там зі Сентуків, я був в Сентуках, uh -huh. він уже помер. І оце «Останова батька, і там в книжці написано, для мене була і є головна фігура не крокуючий екскаватор, uh -huh. не космічна ракета, а людина. І це всіх повинно бути. Хто працює з людьми? Люди робили ракету і, крокуючий екскаватор, люди зроблять всі. І це стало базою, коли я був став міським головою, що я починав з розмови з людьми. Як а ви знаєте, от ви в своїй книгі згадуєте про такий ген доброти. Yeah. От ви вважаєте, що цей ген з ним людина народжується, тобто це спадкове щось, і чи у всіх людей є цей ген? Я е, думаю, що це не є спадковість, тому що коли я от розказую в mm -hmm. книжці, як я жив з людьми в одній кімнаті, які вбили людину і відсидів 26 років, і він плакав, коли я його пацан на фоні його розказую про людські відносини. І вони. Доброту розуміють, і він став добрим. Там не міша ага. Шілінг. Який відсидів 26 років до... це. Ви зараз вже почали згадувати у той період, який да. найбільше мене зачепив. Да. Це саме Донбас. Да. Ми про нього обов'язково зараз от, пізніше поговоримо. Сьогодні під абажором Іван Васильович Бухал він написав книгу спогадів, а жит усі. І ми сьогодні, отака така невеличка, як би мовити, презентація, і ми згадуємо такі най... найгостріше, можливо, епізоди. Ми зараз дойдемо до, до Донбасу обов'язково. Але спочатку я би хотіла, як то кажуть, повернутися, можливо, навіть з кінця та. В принципі, ви ж родом Бориспольський район, я так зрозуміла да, село Дударків. Дударків. Да. І доля, ну так розпорядилася, в принципі, що Хмельницький мав бути отою такою транзитною станцією для вас, і абсолютно не мав бути саме тим місцем, яке вже згодом стало вашою другою батьківщиною. Та? Так. Як ви тут опинились, чого ви тут затрималися? Ну, по-перше, з Донбасу направляли людей, які пройшли школу в армію. В армію uh -huh. і брали це е, в Угорщину. Там наші війська були, там їх треба міняти. І взяли цих хлопців. Uh -huh. мене раптово взяли і забрали прямо з роботи. Пішли, Іван, і будь здоровий. Ми їхали от в Угорщину. Ми їхали довго в цих теплушках, вагони. Uh -huh. От і приїхали... От зупинився в Хмельницькому. Хмельницькому зупинився. Ми не знали чому. Поки ми там їхали, вже знайшли політичне рішення: туди не треба війська нові. І оце ми в місті Хмельницькому, десь місяць чекали, що з нами будуть робити. Там, от я познайомився, що Купрін прислав по, по книжку. О, Мені принесли, принесли книжку, ми її читали, а потім приходять. Всі будьте здоровий, ходьте отут. Тобто ви, ви залишилися служити. в Хмельницькому да. на військову да, службу да, і да, так да. вже це місто. І так, 3 роки, стало... і так 3 роки я тут служив. А тепер давайте от про Купріна, про Олександра Купріна. Да. Ви е колись познайомилися з його твором поєдинок, так? Да. Я, я, я це точно знаю, тому що я колись з вами на цю тему спілкувалася, що ви ці слова е Олександра Купріна про місто про Скурів, яке на сьогодні є Хмельницьким, знаєте майже на пам'ять. Що він там так. писав? Ну, по-перше, хто Купріна не знає, то поверніться до цієї людини. Як він красиво написав про Хмельниччину, про Велинь, про Україну. У нас деякі українці так не пишаються країною, як він написав. І він тому тут служив Так, да, Він служив. Е, от, і я запам'ятав, що він сказав поєдинки про В бідному, грязному єврейському містечку, є. местом для отдыха служил вокзал, на котором курсирующему один раз в неделю поезду Москва-Вена собиралась знать, чтобы отдохнуть, покутить, поиграть в карты. А офицеры Проскуровского гарнизона ходили из-за грязи в обрубанных по колено шинелях. Это я читал. Ну, не выходим на Проскуровские улицы. А коли вийшов і побачив, правду він писав, правду. І от я тоді не знав, що мені прийдеться колись очільником міста бути. До речі, нам оце знання Куприна дуже багато допомагало, коли ми вирішували питання фінансування якихось об'єктів. Ой, Може, ви знаєте, я коли про це прочитала, я думаю... Боже, який же дійсно от, розумний Іван Васильович Бухал. Він, от, зараз він вам розкаже, тому що я то знаю, про що зараз буде йти мова. Просто хочу нагадати, що це програма під обажуром. Іван Васильович Бухал сьогодні у мене у студії, це його книга Ажито Сій, і ми говоримо про його спогади, які е, він зафіксував саме у цій книзі. Ви ці слова, Олександра Купріна, брали як у той, я не знаю, прапор. Да? Да, да. І йшли у ті владні кабінети Києва, Москви. Москві, Москві, І... да, да. Читали це? Ми читали, от дивіться, це ж новий молодий обласний центр. Його ще путали в Москві Хмельницький з Хмельником, коли я був, високих посадовців угу. там. Я їм розказував, да це Хмельницький, тут Купрін служив. От дивіться, що він писав, а ми хочемо зробити. Е... Кращий, я хочу зробити і, з і, того міста? Все. Не, не так, як писав да. нього Путіна. А якщо до того, що я сказав, да ще Зіньковської колбаси, <рес> до да, горілки з перцем, ви знаєте, не було взяток тоді, не було відкатів ніяких, то був час, коли було і зле щось, і те, але той, хто хотів жити чесно, хто хотів жито сіяти, то він і сіяв. Епізод, який мене дуже зворушив, і який, про який я досі думаю, це саме той епізод, епізоди вашого становлення, ваших юнацьких років на Донбасі. Перше, чому не послухали батька і не ви ж гарно вчилися, і не вступили до Київського залізничного технікуму. Друге, чим ви мотивувалися, коли вирішили їхати на Донбас, і крім того, ви агітували ще і частину своїх однокласників? По-перше, я учився в українській школі. Угу. українській школі, І я е, розмовляв на українській мові. Так. Ми російську тільки читали, ну, вивчали, як два-три уроки там неділю. Це Але... в селі школа була. Так, да, угу. в селі. Але патріотизм у нас виховував гучномовець на Майдані, на дерев'яному стовпі, постійно приводив. Нові дачі, угу. нові дані. Про гучні дані, про перемоги великі і нові. І от ми йшли до того стоба і чуємо. Кочегарка, Шахта, зірка, Треба угу. допомогти країні дати угля. От, і ми вже гуртуємося. Тобто такий її. певний романтизм да, і бажання романтизм. Зру... побудувати країну. Да, так, да, Розбудувати, підняти, допомогти людям. Інша справа, хто то використовував, а ми їхали. Як патріоти, і зараз у нас не достає цього патріотизму, щоб зробити Україну. Uh -huh. Я з об'їздив всі країни світу, жив в Америці, жив в його І давали мені там житло. Я відмовився. І чому я люблю Україну uh -huh. душою, серцем, а не язиком. Коли вчора я зустрічався з американцями, вони вже е, е, американське громадянство отримали, угу. а вже вертаються, ви знаєте, от ми бачимо тут прогрес і ми Бачите, хочемо жити. І це да. дуже важливо, да, що да, бачити. Да, Повертаємося на Донбас. Да, Вам років 17? Так. Да, да. От я, комсомолець, приїхав, на, нас везли, будувати канал, приїхали туди, виходить, а чого ви сюди, цих сопляків привезли, це зразу в очі каже. Я вже ці хлопці дивляться на мене. Куда ж ти нас привіз? А я ж з ними одна... Ви ж думали, одразу. Веди у вас... эту, веди давай Краматорськ, давай Дружковку. Дружковки поселили от цими людьми, які звільнені з тюрмою. У мене питання: да. чому заселяли юнаків, які зовсім ще не знали, от, як то кажуть, пороху не нюхали. Життя не знали. Значит, чому їх поселяли разом в кімнати саме з зеками, які вже відсиділи? Значит, і, а тоді багато було. Я більше? хочу сказати, це окрема тема, угу. і я її можу. Я її вивчив, але не хочу займати ефір. Було два напрямки. От ті, які от уже приїхали, вже можуть щось робити, от їх умова. А ці шпана, пацани, які приїхали, поселяли нас в гуртожитку комсомольців. І ніколи я не бачив секретаря комсомольської організації. Ніхто до нас не приходив, поки ми скарги не писали. І я тут бачу і назвав це ну, геноцид. Геноцид О, Етнічний Чорнобиль. Да, да, етнічний... Етнічний і От коли зараз, ці? коли зараз я хочу сказати ситуацію, я спілкуюсь з людьми мого, мого покоління. Я із 96 років один в Донецьку живе. І я його питаю, як ви, Микола Іванович, живете. Він плаче. Ми хочемо жити в Україні. Ми не хочемо ніякої ці, цієї автономії, не хочемо. Ну, Ваня він каже. Ви. Воду в Хмельницькому неділю не отримали, і вже на екрані що ж ми тут кричимо, що нема води. А чого? А в нас 49 о, о, міст не мають гарячої води і не мали зразу, як тільки Україна стала незалежною. І питають мене: а яка між нами різниця? Ми різні. У вас москалі, у нас Бендери, а ми люди, одинакові люди. Давайте будувати від людини до людини. Від серця до серця я зрозумів, як можна було мобілізувати хмельничан, які вони легкі на підйом, і з ними можна робити все, і так в країні можна робити. Давайте все ж таки до вашого життя повернемося. Та так. Ви, ви тоді е, жили? От я поставила вам запитання власне, чого поселяли юнців і чого поселяли та разом зеками, але е, зрозуміла з вашої книги так, що принаймні відповідь була таким чином, що. Ви комсомольці, да. та ми пола, ми на вас покладаємо вам таку довіру, щоб ви їх перевиховували. да, були такі розмови, коли комендант. 17 каже, років, і да. скажімо, 50 років, який 26 шість просидів У, в тюрмі. Да, да. У них жаргон. Так, за що просидів? Зарізав в школі студента. Німець сам Шелін там не угу. написав. Да, читав. Який він чоловік добрий? Але у нього жаргон, сука, падло, гусь, гусь. Стоп. гусь да, одно... Вас називали гус, гу, гу, гусом. гусь да, гусь. Гусь. Для, для вас од, одного два глази це розкоші, вот, примір такої. І садіть і грати в доміно. І нікому не поскаржився, ламались судьби. І когось влаштовувало, Я так думаю, ламались судьби. Тут один пропав, тут. Угу. Попав в тюрму. Це вже, і... мені здається, в Горлівці у вас там Ні, було Ні, Це в, вже в Макеїв. Ін ага, приходять зубами к стінки. Це було, Це мені... але я там адаптувався. Я став е якийсь <с Desde> <personalization> да. і я вже не боявся їх. Один епізод у вас був, коли е -е, і за що? Знову ж таки, вам поранили дуже серйозну руку. І це, в принципі, а, це на все я вже життя. Після армії, це вже після армії да, ви знов туди повернулися, да, так? Да. Що за епізод? Епізод... Що вони від вас хотіли? Уже тоді, ну я вже іншою людиною став. От. І вже не поселяють разом з зеками, вже видно, аналіз пройшов там. Uh -huh. І вже побудували новий гуртожиток, і побудували новий гуртожиток, і мене поселили туди. Але завод величезний, 120 тисяч працюючих, там 5-6 та? залізничних станцій. І от Мені завтра я проходив е, техніку безпеки дві неділі. Завтра виходити. Я вернувся з армії. Чому вернувся тільки тут, да, не до мами, а тут була. Тому команда що вам звітом вас прис, е, да, призивали, Так, і тоді та? було, не мав права. Mm -hmm. Я говорю, підождіть, я женатий, mm -hmm, я mm -hmm. от поїду до мами. Какой мами? Он дивісь, підписав. І що сталося? І що сталося? От е, випивають вони, мені завтра йти на роботу. Я у ребята, дві дівчини прийшли, дві ходьки. Mm -hmm. І вони там пили-пили. Я повернувся до цього, тому що приїхав з армії костюми, який був, нема. Комендант сидить в тюрмі. Угу. І я у цій формі солдатської от, приїхав туди. І раптом вони починають напилися до тих жінок. Ну, я так вроді не чув. Думаю, це угу. ж мужики думаю, якусь мають гальми якісь мають. Ні, вони почали благати, ви ж солдат, ви ж поможіть. Дівчата почали. Дівчата. Ворога. І так. от я взяв, піднявся. Ребята, хотіли сі, миром сі, вирішити. Сі, да, это? Uh -huh. Я предупреждаю, це всі, хто зі мною знайомий знають. Я три рази разию в будь-якій ситуації, а далі я за себе не відповідаю. От так. І він бере ніж, такий, який різали сільку там на столі, І на мене. Я от отак от от, от рукарка. І все. І відвалилася ця, мене забрали. А що в Макеївки? Це е, комаріний укус для Макеївки. Там шахтарів привозять шахт по кускам складають, а тут е, зуртова. Тобто вам вчасно не, да, вони, не надали допомогу? Так, вони, да, вони там замазали, а е, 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 зашили грубо. І я йду завтра ж на роботу виходить. Саме головне тоді стаж загубити стаж. Це до армійських плюс армійських угу. три роки. Це це, трагедія. це було важливо. Так? І оце важливо дойти, попросити, прийміть мене, плакали ті люди, які знали мене і до армії. Угу. Ну, вам платити не будуть. Травма побутова, угу. от і все. І от сів, пацан, ну вже з армії прийшов, вже угу. чув, бачив, стріляли, знаю зброю. Я вже майстер спорту на, на довгій дистанції. На 10, 25, 50 кілометрів. І от, от так. І що робити? І це вже, так, е, да. у вас навіть Батьків... навіть були думки про те, що да, були думки, з життям. Там, там, там настільки відпрацьована схема, як покінчити з проблемами. Mm -hmm. Під мост такий через Макеївський завод, мост більше кілометра. Mm -hmm. Він так з перепадами йде, металічний мост. А там під ним оце шла, шлак, жидкий шлак. І от багато там людей, прямо щоб покінчити через мост і поки до долетів до шлака, так вже й згорів. Тому вже закрили там, щоб ну не проліз зразу. Ви знаєте, ви зараз були. говорите, а, а знаючи вас, думки? я навіть не могла би подумати, взагалі я це в книжці все вичитала, що у вас колись були, були такі думки, бо були. настільки сильно особистість. Чому, особисті. чому були думки перше? Маму підвів. Батько, який казав, жито сіять, і я в армії жито сіяв, і от мать под мати не знаєш. Батьк... я, що я женився. Батько не сказав Батько, правду чекаю. він не знав, що ви в Донбасі. Правда да, да. що він не знав, що і ви от, і що робити? Думаю, там прийду зароблю гроші. Куплю нові костюми, приїду, жену заберу за Епатіфон. Да, і, патіфон. і патіфон, да. Це було це було життя. Ми дивимося з вами програму під абажуром і слухаємо. Це е, Іван Васильович Бухал, голова міста Хмельницького у 1980, 1990 ще роках. На сьогодні є він почесним головою, почесним громадянином міста Хмельницького. Іване Васильовичу, У вас таке особливе ставлення до книги Тараса Григорьевича Шевченка Кобзар. Да. З чим пов'язані оці ваші спогади? Ну, спогади пов'язані тим, що Кобзар була. Ну, по-перше, я влюбився в його період, в його творчу, в його душу, душу, як він розумів і любив Україну. І от мама нам читала на полу. Мама вам читала. Да, тому що вона дала кусочок. Кобзаря там цього не було. А він що, був якийсь? Ну, вони Шнурований... розшнурували і дали, щоб всі в селі швидко прочитали. Катерину сьогодні чи вечором повинні прочитати. І ми на полу, на долівці Глиняній, лежали, і мама читала і каже: Я знаю і про Леніна, чула й про царя, а каже, я хочу вам розказати про Кобзаря. І оце така, ну, наприклад, не точно я привів, але от, і ми слухали і засипали там. І тому, якщо повернутися до Кобзаря зараз, чому ми не дивимося і не говоримо, оце мурує, руйнує і несите око? Так Це ж три категорії, яких треба займатись. Формувати тих, хто мурує. І якщо правильно, я там десь написав, Бог скоро, скоро скаже ні. Над Україною знущатись. Про це він скаже, сатані навчить нам разом захищатись. Ось мама от, ваша, да. правда? Оце мама, це моя, моя хата. От я тут э, перед Донбасом. А ну ще покажіть ще хто тут. от, от, от. А, це, це, а це у нас от Петраш тут є, угу. директор заводу. От я це приїхала команда пан Зюзя, якщо ви пам'ятаєте, пам да, от, Морис... от, його дочка, і вона зараз лише нам. Це от його жінка, зін, зін, зін. А тут, на цій стороні? А це на цій це мій друг грузіння. Да, Оте, ви... от, який Малницька, приїхав, та? коли я в такому стані не знаю, що робити. І оце він приїхав, забрав мене з Макіївки сюди. І власне сам, в цій книзі да, АЖитосі Івана це, Бухала спогади. В... І да. дійсно тут різні фотографії, які можна познайомитися ну, з це багато. У мене немає фотографій, Це згоріло. У мене було була пожежа. Боже, але... уважиш перший рукопис, який ви писали. Він же згорів? Да, от ваших да, спогад. Да, це я вже. Розізлився, кажуть, давайте хоч щось напишіть, пам'ятаємо. А от як ви гадаєте, от, книга, про що книга зрозуміла? Це ваші спогади, ваше життя, ваше формування. А для кого ви її писали? Кому вона цікава? Хто її почитає? Зараз, в наші Я... часи, можливо, тоді, коли вас не стане, бо у ці Я Спеціально для кого-то не писав. Угу. Той, хто душу має або хоче сформувати душу, то він не тільки таку, і другу. Я почитав, наприклад, і Шевченка я все читав, і Франко читав, і, і, і Вірші читав, угу. і вивчав, і в мене пар з голови йшов, коли я емоційно читаю. І я знаю, от двоє. Для якого книжка, де, да, Іван Васильевич? Для всіх, хто хоче прочитати. А потім він через себе пропустить. Як і я пропускав, і Кобзаря, і Шевченко, і багато книжок, і тож Купріна. Я ще читала, знову ж таки, і, і тут е, ну, прочитала про те, що коли ви сходите на якусь гору та, ага. і споглядаєте вниз, то вам хочеться декламувати вірші. Це, да, це, як, це говорили про. Ви знаєте, е, писав е, Пушкін чи, чи хто, душі прекрасної пориви, так, коли угу. хочеться. А по-Дзержинському душить прекрасно. Два, душить. Е, двері там хочеться, і коли я приїхав в Нью-Йорк, залізли на небо, небоскреб uh -huh, високий, uh -huh. то один із наших каже, а якщо плюнуть вниз, знаєте? Uh -huh. тобто один, а мені хочеться. гору оподолив... піднімається, да, да, щоб вірші да, читати, да, та, да, а другий, щоб вниз. Да, плюнути. Це от внутрішня е, потреба. Почитайте. У мене, у мене, ну, внутрішня. Почитайте. Ну, наприклад, я складний, але запам'ятав Ліна Костенко. О, давайте. За темно синьою горою на схилках радісного дня малює хмарки пурпурові якесь веселе чертеня зеленим пензликом, тополі кривавим кіхтиком в крові пасуться нетипові коні за осіненій траві. Чаша білого туману, а далі схил і небосхил, за ним курани і курани. Ще неприхованих, пригорених могил. Це ти, похоже, нашу ліку, у тебе вітер в голові, малюєш обрість по конвіку такий червоний весь в крові. В угу. соках посивіли вже скроні, а про волю не чувать. Порозпрягали хлопці, коні і полягали спочивать. І останнє, чи то їм спиться непогано. Що не вже не розбудити їх. Пасуться коні за курганом, чекають, чекають вершників нових. От послухайте, сядьте на ті коні і давайте реалізуємо, щоб не такі, ну, такі грусні ноти були в наших. Ви знаєте, ви, ви, ви були чудовим артистом. Ну просто. <рес> Я вже і ваша прихильниця. <рес> Іван Васильович, дякую вам за участь у програмі під абажуром». Ще раз вітаю вас з виходом книги. Та, і хочу, щоб дійсно ви а, могли в своєму житті зробити ще багато корисних справ і для міста Хмельницького, і для України. Дякую вам дуже. Дякую. дякую. Також дякую нашим глядачам. Ви дивились програму під абажуром», слухали радіослухачі. Я йду брати автограф у автора, а вам бажаю всього самого-самого найкращого. Обов'язково побачимось!